Глядачі переможемо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила. Аеродром Воронежа 12 ночі. Вибух. Окупанти кажуть, що вибухнув балон. Проте такої пожежі після балону точно не може бути. Як і детонації снарядів, опісля, як іронічно пише Борислав Береза, вони знову бомблять наш воронеж що цього разу. Дійсно, в загарбників із аеродромами зараз біда. Така ж біда із винищувачами. Росія знімає зберігання старих літаків за аеродрому Міллерово. Вивезли міг 29 що стоять на зберіганні, стверджують аналітики, базуючись на супутникових знімках. До цього моменту Росія не використала Міг-29 у війні проти України, але втрати сучасних літаків змусили рашистів піднімати на крило все, що літає. Сама Росія у 2009 році визнала, що із 300 Міг-29 у 200 проблеми і користуватись ними не можна. Але, як бачимо, після тотального розгрому авіапарку піднімають все, що можна. Тим часом у РФ активно готують бомбосховища. У Москві почали облагороджувати укриття з жовтня. А в Сочі почали підготовку ще навесні. Росія розглядає кілька сценарій. На тлі всього цього жителі країни-агресорки починають панікувати ще сильніше. Навіщо в РФ готують бомбосховище? І чого чекає Путін в ефірі телеканалу Фрідом розповів генерал і екс-глава служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, Росія готується до широкомасштабної війни. Вони прораховують кілька варіантів. Я знаю їх систему підготовки. Вони зараз, нагнітаючи обстановку щодо протистояння з НАТО, припускають різні сценарії війни. З одного боку, ядерної це завжди було навіть при СРСР, які готували всі бунки. Ри всі системи захисту, навіть пристосовані приміщення для військових, для управління, для населення. Ця тема звучить в плані підготовки масштабних воєн, включаючи ядерної і можливо наступальної операції. Вони зараз ініціюють основну ідею, що війна йде із заходом і вона буде мати глобальний характер, зазначив маломуж. За словами експерта, верев готують населення до захисту і довготривалої війни. Однак все це несе лише зворотний ефект. Паніка серед росіян стрімко зростає. Ще одна складова наступ наших військ. Вони вважають раз підкреслюю, що разом із заходом будуть наступати. І звичайно, це потужні оборонні бої. Які можуть проходити на території РФ, ось такі сценарії розглядають, додав генерал. У РФ готується саме до таких форматів, і це породжує тільки хаос. Завжди такі сигнали показують, що щось йде не так, що РФ програє, і що є реальна перспектива, що буде війна на території країни агресора, зазначив Маломуж, коли Путін кричав про захоплення Києва за три дні. Йому вірили, а тепер всі сумніваються в його словах. Це і є моральний програш всієї Росії, всієї еліти країни агресора і самого кривавого диктатора. Тому це служить ще дуже потужним фактором удару по моральному духу російського населення, і, звичайно, буде рости пацифійський настрій, тому що ніхто не хоче в РЕФ реально воювати і гинути, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.